За словами мешканців 120-квартирного житлового будинку номер 9 у мікрорайоні Лазурний, їм з самого початку не пощастило із розташуванням їх дому. Точніше, із тим, що набудували поруч. Ринок, автозаправочна станція, кілька будівельних майданчиків, на яких активними темпами тривають роботи. Все це певним чином відображається на тих, хто тут живе. Люди кажуть, терпіли довго, але останньою крапкою стало те, що підприємство, яке будує другу лінію торговельного центру «Лазурний», не виконує своїх обіцянок з приведення до ладу прилеглої території. Проблемы возникли у нас с озеленением и с отдыхом детей и людей пожилого возраста с прошлого года, когда началось строительство. Детям отдыхать негде, людям пожилого возраста отдыхать негде. Лавочки, которые здесь вот есть, две несчастных лавочки, это нам выделил ЖЭК, который мы самостоятельно вкопали и окрасили. Они тоже были передвинуты из зеленой зоны к самой дороге. Хотелось бы, чтобы мой ребенок тоже играл, как и все дети, на детских площадках. Во многих дворах эти площадки существуют, а у нас, получается, ничего нет уже. Был же договор, что говорили, что построят нам эту площадку, а теперь говорят, ничего. Решили построить высокий забор, и нам здесь задыхайся. У свою чергу представники адміністрації торговельного центру запевнили, про свої обіцянки не забули і все, що говорили жителям, обов'язково виконують. Треба тільки трохи почекати завершення будівництва об'єкту. Закінчується будівництво. Все, що обіцяно було, все зробимо. Еще ж ничего не завершено. Вот ставят столбы, заборчик, песочницы, детская площадка, лавочки. Все будет абсолютно еще лучше, чем было. Водночас самі підприємці чекати закінчення будівельних робіт не стали. Вже зранку наступного дня після зйомок нашого сюжету на майданчику розпочалися монтажні роботи. Тут встановлюють сучасну дитячу площадку. Вже через кілька днів вона буде повністю готова.